У кожної людини є свої домашні обов'язки. Хтось у родині готує, інший пробирає кімнату, а хтось вигулює собаку. Як сказати про це англійською мовою? У цьому тобі допоможуть діалоги, озвучені нашими друзями Данилом та Вікою. Просто повтори всі слова за ними. Намагайся ставити запитання, а також відповідати на, на ці запитання. Запам'ятай всі слова на пам'ять. Закріпи свої знання, виконавши вправи до цієї теми. Вправи намагайся виконувати самостійно, але якщо у тебе виникають труднощі або сумніви, звертайся до QR-кодів. У них ти знайдеш коментарі вчителя, а також підказки.